234 тисячі кілограм товарів – така загальна вага товарів, задекларованих на пункті пропуску ТИСа за 4 дні – з 31 травня по 3 червня 2020 року. Здебільшого це понад 97%. Вживаний одяг та взуття громадян. По майже відсотку припадає на автозапчастини, меблі, інші товари. Мова про посилки з Італії, які не хотіли декларувати перевізники. Проте після врегулювання конфлікту на вихідних процес декларування пішов у законному руслі, згідно митних правил. Дивіться, яка маленька перегородка. Скільки тут тих ящиків? 20 ящиків в машині їде. А скільки заплатили за розмитнення цього? Покажи, що їде. Панітон їде, ребята. Коштує євро 50. А за нього треба дати євро тут. Ви представляєте, в чому прикол? Що це? Паска італійська. 55 центів за кілограм. А скільки у вас кілограм? Нормально? Тут людські сумки. Тут фактично кілограмів нема. Але заплатили. А вони порахували мені 250 кілограм. Дітям цукерки, паста і кава. Все. Понад 4 мільйони 155 тисяч гривень надійшло до державного бюджету внаслідок розмитнення товарів на пункті пропуску ТИСа за 4 дні – з 31 травня по 3 червня 2020 року. Пропущено через кордон 583 транспортних засоби. З них 364, а це 60%, з товарами, які підлягають оподаткуванню. Пік – 230 авто – спостерігали в понеділок, 1 червня. Хотілося б ще відмітити якісь… Взагалі в ЗМІ в багатьох, так, про якісь там 0,55 центів чи євро з кілограма, не існує такого поняття. Я думаю, це не треба навіть фахівці будь-які зрозуміє. Є визначені статтею 374 Митного кодексу правила переміщення товарів, де чітко написано, для товарів, які переміщують обсяг 50 кілограм або вартість яких перевищує 500 євро, але не перевищує не більше як 10 тисяч євро, 10% мито сплачується та 20% ПДВ. Василь Татош каже, були випадки, коли водії прикривалися перевезенням посилок, а насправді транспортували брендові речі – сумки, окуляри, мобільні телефони. Президент України Зеленський відреагував на ситуацію в Закарпатті. Дослівно. І таке буде в найближчі 2-3 роки. Якщо ми не будемо з цим боротися, і в певний час у нас з вами не буде кави, лосося, хамона, то переживемо цей час, але покажемо їм, що не буде іншого. Хочеться нагадати ще громадянам про обмеження, пов'язані з везенням продуктів харчування. Тобто це перша 24-та група згідно з УКТЗ категорія товарів, то це є м'ясні вироби, рослинна продукція та інше. Все, що попадає в дану категорію, обмежено до переміщення громадянами через митний кордон України. Ввезення фізичними особами взагалі заборонено даної продукції, окрім обсягів, які передбачені постановою Кабінету міністрів, які дозволяються ввозити для особистих потреб. Це не більше, як одна упаковка товарів одного найменування, загальна вага, яка не перевищує 2 кілограми. І загальна вартість продуктів харчування не може перевищувати 200 євро. Всі інші товари при порушенні порядку переміщення їх через кордон підлягають оподаткуванню. При відмові у декларуванні повертаються. Так, за ці 4 дні майже 20 авто були повернуті в Угорщину. Альтернатива – перевозити самому або користуватися послугами поштових операторів. Якщо у людини нема змоги розмитнити і не хоче повертатися на суміжну сторону, товари можуть прийняти на склад і 10 днів зберігати на митниці безоплатно.